добре, я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. Троє людей загинули, сотні будинків підтоплені, зруйновані десятки кілометрів доріг, пошкоджені автомобільні та пішохідні мости, дамби. Такого лиха наробила негода на Івано-Франківщині. За попередніми підрахунками, для відновлення інфраструктурних об'єктів необхідно понад 400 мільйонів гривень. Подробиці розкаже Жанна Дучак. Село Миколичин. Брути з камінням і поваленими деревами заблокували трасу Львів-Мукачево. На дорогу зійшов селевий потік, а місцевий струмок перетворився на бурхливу річку і затопив десятки дворів. Все, коротше, далі я не поїду. Дорога перемита. Селевий потік зупинив і поїзди між Яремчі і Ворохтою, заблокував центральні дороги. Через критичне підняття води в річці Прут перекрили і сполучення між містами Коломия та Косів. Між селами Соколівка, Річка, повінь знесла в річку мікроавтобус. У салоні було четверо людей. Водію і пасажирам вдалося рятуватися, але тепер проїзд заблокований. Вода змила майже 100 метрів дороги. А в Калужському районі вже почали евакуйовувати людей. Вода піднялася на 3 метри і загрожує затопити кілька сіл. Це перш за все сіпа Калужська, де вже відбувається. Окупація людей, загроза підтоплення і села людей, на даний момент стоїть ще і в Студінці. В Бабині Середньому йде перегаливши з дамбу, тож загроза підтоплення в помешканні. Цілу ніч вивозили рятувальники і жителів Обертина. Там підтоплено понад сотню господарств. В 70 будинках стоїть вода. На територію області передислокований гелікоптер ДСНС, який знаходиться в аеропорту Івано-Франківськ. Він буде використовуватись для моніторингу обстановки, надання допомоги населенню, рятувальні роботи. А в селі біля Ослави вода знесла міст. Підтоплено 600 будинків, десятки сіл відрізані від світу. Із зони лиха евакуювали вагітних жінок, дітей і літніх людей. Орієнтовно 400 мільйонів гривень область буде просити в Державному резервному фонді для відновлення тих об'єктів, які постраждали. Мова йде про зруйновані дамби, мости, переходи, про дороги місцевого значення. Рівень води в річках може піднятися ще на метр. Таких повеней в Україні не було більше як 10 років. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Червоний рівень небезпеки через негоду і на Буковині. Вода у річці Прут досягла критичної межі, перевищила позначку у 5 метрів. У Чернівцях багато вулиць затопило, вода дісталася тамтешніх ринків Добробут і Калинівського. Без газопостачання близько тисячі людей в області. Зокрема, відключені три села Кіцманського району. І на тепер тиск у газопроводі підтримують із резервного напрямку. За інформацією Чернівецької ОДА, підтоплено 16 населених пунктів. Уже відселили 95 людей, серед яких 22 дитини. Про ситуацію в регіоні Ольга Паламарюк. Це відео із села Маршинці. Річка Прут вийшла з берегів, затоплені дороги та селянські подвір'я. Під водою опинився міст, що з'єднує два райони – Новоселицький і Герцаївський. Та найбільше постраждали гірські райони. Поблизу села Ростоки змило дорогу, а в селі Банилі вийшов з берегів Черемош. Берег річки укріплювали піском та колодами дерев. Однак потоки були такої сили, що укріплення не витримало. Дамбу прорвало. Вода розлилася на кілометри. Будинок Олени Ящук далеко від річки. Та каламутна вода вже в її обійсті. Туди навіть не можеш зайти. Я б... Бачите, це з краю, це горбічок тут. Це на горбочку, а туди ти утопив себе. Сільської вулиці, якою ще кілька годин тому можна було спокійно пройти, зараз не видно. Вода скрізь, працюють рятувальники, укріплюють дамбу та евакуюють людей. Хто не може рухатися самостійно, ми не даємо допомогу і людей вивозимо в безпечні місця. Люди не встигли забрати з дому навіть документи. Ми чекаємо від держави допомоги, якоїсь компенсації, бо тому що так тяжко все життя працювали і тепер в один момент. Раніше, в 2008 році така ситуація вже була, але міри абсолютно ніякі практично не приймалися, тому бачите, що маємо знову. За попередніми підрахунками, від повені вже постраждали 80 будинків, а вода в річках продовжує прибувати. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область.
Рясні опади прогнозують синоптики на заході і сьогодні. Очікують високого дощового паводка у Чернівецькій, Івано-Франківській та Львівській областях. Подекуди рівень води у річках може піднятися на 3,5 метри. В Україні порахують ліси. Закон про інвентаризацію напередодні підписав президент. Це дозволить зібрати фактичну інформацію про площі лісів та запаси деревини. Востаннє зелені насадження в Україні рахували майже чверть століття тому. Наразі Держлісагентство має дані лише про 73% українських насаджень, решта – у підпорядкуванні різних органів влади та в комунальній власності. Інвентаризація триватиме 2 роки. За цей час планують обстежити до 20 тисяч ділянок. На фронті затища. Минулої доби ворог двічі обстріляв українські позиції. Неподалік Оріхово російські окупанти гатили зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А поблизу Водяного проти наших захисників застосували автоматичні станкові гранатомети. Минулося без втрат серед українських військових. Потужний водяний смерч зафільмували в небі над Стамбулом. Він пошкодив кілька будинків, порвав лінії електропередач. Такий вихор утворюється, коли звичайний смерч проходить над озером чи морем і піднімає воду у повітря. Для Туреччини це явище рідкість. Його найімовірніше спричинила негода, що вирувала в місті. Сильні зливи з градом призвели до підтоплення. Одна людина внаслідок шторму загинула. Землетрус магнітудою 7,4 сколихнув південь Мексики. Епіцентр зафільмували у штаті Оахака. Зачепило і Мехіко. У середмісті дрижали будівлі. Люди масово вибігали на вулиці. Загиблих щонайменше 4. Тихоокеанський центр попередження про цунамі оголосив, може утворитися небезпечна хвиля. Застереження оголосили для Мексики, Гондурасу, Гватемали і Сальвадору. Цей землетрус був дуже сильним. Ми саме були в лікарні, чекали на інформацію про пацієнта. Раптом люди почали кричати так, що навіть сигналізації не було чути. Вибігли на вулицю, а там хиталися дерева, електроопори. COVID-19 діагностували у першої ракетки світу сербського тенісиста Новака Джоковича. Він – організатор серії турнірів на Балканах. Під час останнього інфікувалися кілька гравців. Джокович висловив співчуття і заявив, що змагання провели з огляду на покращення епідеміологічної ситуації. Утім, як виявилося, відновлювати турнір зарано. Спортсмен самоізолюється на 14 днів. Тест також підтвердив COVID-19 у його дружини. Влада Саудівської Аравії дозволила паломництво до священного міста Мекки, утім, вхід дозволять обмеженому числу людей і лише громадянам королівства. Хадж відбудеться наприкінці липня і триватиме 5 днів. Максимальна кількість відвідувачів – 1000 осіб. Перед прибуттям кожен має пройти тест на коронавірус, а після візиту – ізолюватися вдома на 2 тижні. Іноземцям через пандемію приїжджати до Мекки поки що заборонено – і це вперше в сучасній історії Саудівської Аравії. Щороку до священного міста прибувають понад 2 мільйони паломників. Артисти зі Швейцарії влаштували виставу в Альпах на висоті 3 тисячі метрів. Акробат Фредді Нок пройшов тросом підйомника із зав'язаними очима, а потім проїхав тим самим маршрутом на велосипеді. Інші гімнасти виконували трюки на трапеції на висоті 200 метрів над землею і в так званому «Колесі смерті». Шоу присвятили артистам, які на карантині не мають змоги виступати. Ми йдемо лише вперед, підкорюємо нові вершини. Усе, аби зробити те, чого не робили до нас. Свіжі ідеї виникають постійно. Мій наступний проект – спробувати щось у повітрі. Приміром, на повітряній кулі на висоті 5 тисяч метрів. І після такого шоу мені залишається лише побажати вам підкорення нових вершин. Нехай цей день буде щедрим на успіхи, а ми з вами побачимося вже о 8:00.